Діма! Дім! Діма, що це в тебе? Дімон! Це джевелін, який передали нам хлопці з 5-го окремого загону спеціального призначення Омега. А це? Це все постріли, які передають вдячні військові для того, щоб ми розіграли або передали це людям, які донатять. А оце що таке? От скажи, це, будь ласка. Це орківська пробита каска. А оце? Сухпай також орківський, який був взятий в окопах біля Харкова. А оце що на краю стола, будь ласка, розкажи нам. А ось це нам передали хлопці з 38-го зенітно-ракетного полку. Вони збили ракету, і саме це крило від крилатої ракети Х-101, здається. Є ось така димова шашка, яка вже була використана. І це все можна якось отримати? Так, друзі, якщо ви допомагаєте Збройним силам України, донатите на перемогу, то у вас є можливість отримати ось такі сувеніри з фронту від вдячних бійців. Якщо вам щось сподобалось з цього, пишіть в коментарях, і ми вам це відправимо за символічний донат. Або заходьте до нас в сувенірну лавку, обирайте, що саме вам потрібно, донатьте на ЗСУ і отримайте сувеніри. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!